Чого тільки не можна було придбати на Прилуцькому ярмарку з нагоди 30-ї річниці Незалежності України. Ядки з крамом на будь-який смак і гаманець заполонили головні вулиці міста. Та серед усього різноманіття, що часом повторювалося, чи не кожні кілька метрів, можна було знайти унікальні вироби від унікальних майстрів. Це дійсно унікальне. І вже зараз таких майстрів, мабуть, на Україні одиниці. Це покупчиня пані Марія говорить про бондаря Зніжина Івана Щербака, у якого придбали з чоловіком дубову діжку ручної роботи. Це дуже унікальна річ. Ми хочемо залити сюди самогоночки хорошої і зробити хороший кон'ячок. Дідусь каже, що треба хоч 2 роки постояло, щоб і... І такі ж не подумайте, що як у мене брали дуже багатько ж поставити його. Ні, надо заливати. Розсипає. Над кожною своєю діжкою Іван Федорович труситься, як над власною дитиною, а їх з-під рук 93-річного дідуся вийшли тисячі і тисячі, адже майструвати він почав понад 80 років тому. Мені було 12 років вже, так же? І коли школу позакривали, бігали, батько каже, сідай, каже, хай учися робити. Понимаєш? Я з тих пор став потихеньку робити, вчитися. І кончив 4 класи до війни, і більше вже не вчився, тому що школи ж позакривали, вже більше не вчився. І став це робити. А в 44-му році, коли концернний завод набирав учнів, так мене батько одвів, каже, вставай, каже, роби. Я пішов на завод. На заводі кажуть, де ти вчився і коли ти смів навчитися. Уже 12 років він вже почати робити. Понимаєте? Я з тих пор і 44-го року, і по цей день. Іван Федорович говорить, що виготовлення дерев'яних діжок – процес дуже довгий і трудомісткий. Його ж треба з чистого кругляка, наприклад, взяти кусок дуба, наколоти, насисати, насушити, потім парити його, треба мочити, потім знову все клепати. І всю життя клепає, і все. До таких борщів Брежнєв пив армянський коняк і Хрущов українську самогонку. І все, давай, без остановки. Майструє діжки з дерева Іван Щербак Зніжина і сьогодні. Наразі він – єдиний бондар, що залишився на Чернігівщині. Та незважаючи на свій поважний вік, життя йому відміряло вже 93 роки, дідусь залюбки приїздить у Прилуки на ярмарок.